Екс-начальник Рівненського ТЦК ЕСП Олександр Ярмошевич прокоментував скандальне відео, де він у кабінеті цілується з різними жінками. Виконуючи свою роботу, хабарів не брав, уклоністів не ховав і незаконних премій не виписував, написав він у Фейсбуці. У сухопутних військах після поширення відео в мережі назвали джерела, що поширюють такі кадри, антиукраїнськими і повідомили, що в командування нема претензій до професійної діяльності військома. Сам Ярмошевич тоді написав рапорт і перевівся до бойової частини. Не повідомивши, що хоче, аби його залишили у спокої. Я нагадаю, наприкінці березня в мережу злили інтимне відео, що було відзнято в кабінеті під час таємного спостереження. І от у нас сьогодні триває розслідування стосовно того, хто і коли встановив камери.